Акриловими фарбами по полотнах у мольбертній залі художній курс «Школа маленьких Ван Гогів». Ця синичка, вона птичка, це дуже красива та гарна. Ти любиш малювати? Так. Зазвичай я малюю всі кіля звірів усяких, оленей, але я вирішила намалювати птаха. Не все одразу вдається, розповідає Артем. Та впевнений, картина вийде гарна. Ділиться, чому малює лису. У мене сестру звуть Аліса. Получається рифма Аліса. Я думав трошки води взяти, розмазати, але в мене зробилось так, що вона полилася. З дітьми працюють професійні художниці. Одна з викладачок курсу – Мар'яна. На курсі ми знайомимось з колористикою, з фарбою, як правильно змішувати кольори, щоб отримати якісь гарні відтінки. Заняття відвідує і 9-річна Меланія. Дівчина розповідає, чому вирішила намалювати фламінго. Він дуже красивий, яскравий, та він мені дуже сподобався. Художні курси організували в одному з хабів Дніпра. Але тут не лише малювання, а й заняття з астрономії, кібербезпеки, СММ, української та англійської мов. Усе для діти внутрішньопереміщених осіб, окрім того, діти з сімей військових і дітки, які втратили одного або двох батьків внаслідок бойових дій. Потік дітей в місяць буде більше 300. У хабі не лише цікаво, а й безпечно. Тут подбали і про захист дітей під час повітряної тривоги. Ми зараз знаходимося в спортивній залі, яка, власне, є і укриттям для діток. Всі дітки, які займаються в нас на наших заняттях, приходять на майстер-класи і курси. Якщо починається повітряна тривога, ми всі спускаємось ось сюди. Усі заняття у хабі безкоштовні. Курси розраховані на дітей віком від 6 до 14 років. Щоб зареєструватися на наші курси та заходи, можна просто перейти за посиланням на наші соціальні мережі, і ми виставляємо всі анонси завчасно. Аміна Арнаут, Оксана Ващенко, Вікторія Бабенко, Юрій Смірнов. Open News, телеканал «Відкритий».